Доброго вечора. В ефірі каналу «Кіровоград». Новини день за днем. Мене звати Яна Семенюк. І сьогодні в випуску будемо говорити про таке. Вже не винен. Апеляційний суд області скасував адмінпровадження проти судді Галагана, якого затримали поліцейські за кермуванням на підпитку. Сенсаційна знахідка. В Олександрії чоловік виставив в інтернет на продаж картини, які зникли з Львівського музею півстоліття тому. Пам'ять про героя. В Кропивницькому на честь загиблого під Горлівкою захисника відкрили меморіальну дошку. Докладніше у випуску. Трагедія у Бобринці. У приватному будинку згоріли троє людей. Пожежа сталася сьогодні близько 4-ї ранку. Рятувальники, які приїхали на виклик, побачили, що в будинку горять домашні речі. Аби повністю ліквідувати загорання, їм знадобилося близько години. Під час гасіння пожежі надзвичайники знайшли тіла трьох людей – двох чоловіків і однієї жінки. До місця виклику було направлено одне відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 24 та місцеву пожежну охорону. Орієнтовна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Причини загибелі людей наразі встановлюються. Дану подію класифіковано як надзвичайну ситуацію техногенного характеру місцевого рівня. Не винен за усіма статтями. Апеляційний суд виправдав Олексія Галагана, який кермував автомобілем на підпитку. Нагадаю, затримали суддю Кіровського райсуду патрульні ввечері 25 липня. Причиною зупинки автівки була непрацююча підсвітка номерного знака. Під час спілкування копи запідозрили, що чоловік на підпитку, і запропонували пройти тест на алкоголь. Суддя погодився, та поки інший екіпаж привіз драгер, втік. Наздогнали його біля будинку батьків. Він чинив опір. Поліцейські доставили Олексія Галагана в наркодиспансер, де зафіксували перевищення допустимого вмісту алкоголю в 7 разів. Суддя себе винним не визнав, написав заяву на поліцейських у прокуратуру, звинувативши їх у побитті. Врешті, у результаті судових розглядів була внесена постанова. Галаган має сплатити 3,5 тисячі гривень штрафу за керування автівкою у нетверезому стані. Його адвокати подали апеляцію. В апеляційній скарзі захист Галагана вимагав скасувати ухвалу суду першої інстанції і закрити адмінпровадження у зв'язку з відсутністю складу порушення. В обґрунтуванні те, що поза увагою суду першої інстанції залишилися численні порушення з боку патрульних під час складання протоколів, а також медвисновку про перебування у стані сп'яніння. Крім того, в апеляції просили закрити адмінпровадження стосовно злісної непокори, оскільки у адмінпротоколі не виписано склад адмінправопорушення та не доведено його у повному обсязі. Сьогодні суддя обласного апеляційного суду Людмила Ткаченко винесла ухвалу апеляційну скаргу задовольнити. На таке рішення активісти, які прийшли на судове засідання, відреагували вигуками «ганьба». Постанова Кіровоградського районного суду Кіровоградської області від 2.9.16 року, якого Галагана Олексія Валерійовича визнано винним у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 130, статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення, скасувати в частині, а провадження по справі на підставі пункту 1 частини 1 статті 247 Кодексу України про адмінправопорушення закрити за відсутності в діях Галагана складу адміністративного. Ми всі бачили, вся громада, є відеозаписи, свідки. Перша інстанція і громада всі бачили, дійсно, що перебуває в стані алкогольного сп'яніння, тобто непокору. Да? Це рішення – це просто абсурд. Якщо ми бажаємо змінити країну, то такими рішеннями просто не те, що не змінимо країну. Ми взагалі повертаємося на років 20 в минуле. Андрій Табалов – новий секретар Кіровоградської міськради. За його призначення проголосували 24 народних обранці на сьогоднішньому засіданні сесії. Екс-секретаря Сергія Бойка звільнили шляхом таємного голосування з третьої спроби. Нагадаю, радикала Сергія Бойка обрали секретарем 29 березня. На цій посаді він пропрацював менше півроку. На Кіровоградщині знайшли раритетні картини, які були викрадені понад півстоліття тому із Львівського історичного музею. Портрети сина та невістки Богдана Хмельницького виявили завдяки онлайн-аукціону та пильності співробітників музею. Як цінні експонати опинились на продажі в інтернеті та яка їх подальша доля, дізнавалась наша Марія Староста.
Викрадена картина 56 років тому із Львівського історичного музею вперше засвітилася на найбільшому онлайн-аукціоні для колекціонерів. Її власник підписав як «знахідка з горища» і, схоже, навіть не здогадувався, який цінний експонат виставив на продаж. А тому початкову вартість лоту оцінив лише у 1 гривню. Не знали, що за картина, собівартість не знали, взагалі не знали, що це за картина. Пофотографував з двох сторон, виставив. На картину в інтернеті випадково наштовхнувся співробітник музею. Як з'ясувалось, це портрет невістки Богдана Хмельницького – Розанди, який зник разом з портретом сина Богдана Хмельницького – Тимошем багато років тому. Втрачені вони були, згідно запису в інвентарній книзі, 8 січня 1960 року. Існують, як кажуть, не легенди, а та перекази, як ці роботи були вкрадені. Кажуть, що вони демонструвалися на столі, ці роботи, і маленькі за розміром були, як кажуть, винесені з музею. Як вони опинилися на Кіровоградщині, власник картин пан Олександр сказати не може. Купив він їх у свого друга за 250 гривень. Його друг купив дом собі. І то, що мусор був, вивіз, повибрасував, ті дві картини подарив йому. Та й все. А він знає, що я нам щось куплю, щось продам. Поставив картини, я говорю, не знаю, скільки стоїть. На ринку узнав, сказали, гривень по 100 можна купляти. Я з ним договорився за 250 гривень. Те, що картини цінні, зрозумів тоді, коли в інтернеті за портрет Розанди почалися торги. Ставки виросли до 27 тисяч гривень. Коли в течение 2 годин почали тисячі бросатися, платити тисячі, я злякався. Почали писати ВКонтакті, що так і так, це музейна цінність, ті картини. Треба їх повернути. Я написав модераторам, що так і так, я прекращаю торги і здам нужним людям. Картини власник передав на тимчасове зберігання до Кіровоградського обласного художнього музею. Представники СБУ кажуть, це унікальний випадок. Тепер вони з'ясовують, як твори мистецтва опинилися на Кіровоградщині. Ми постараємося дійти до самого кінця, яким чином ці картини опинились в тому місці, де вони були. Хто із людей був задіяний до цього? Їх автентичність уже підтвердив завідувач відділу Львівського історичного музею Сергій Богданов. Зі зворотньої сторони картини ми бачимо наклейки фондові «Музеум народовий Круля Яна III Собеського». Тут написано, бачите? Ось вона. І маленька етикетка колекції Владислава Лозинського. От, за характером шрифтів вони є оригінальними. Представлені дві роботи є типом камерного портрету. Роботи є диптихом. Це є портрет Розанди і портрет Тимоша, сина Богдана Хмельницького. Автор робіт невідомий. Картинам більше 100 років. Але є припущення, що написані вони ще у 17 столітті. Музейники твердять, диптих Розанди і Тимоша – мистецький твір національного значення. Втім, скільки він коштує, сказати не можуть. Сьогодні роботи мають піти в реставраційну майстерню, мають реставратори дати повний аналіз фарбовому шару, стану дошки, і вже будемо, як кажуть, вирішувати і час створення робіт, і їх страхову вартість. Згодом картини передадуть на постійне зберігання до Львівського історичного музею, де їх і будуть оцінювати. А продавцю творів мистецтва всі витрати пообіцяли відшкодувати. Марія Староста, Сергій Баранюк, День за днем. У Кропивницькому відбувся регіональний форум на тему паліативної допомоги за участі експерта з Міжнародного фонду відродження. На форум з'їхалися медики з усіх районів, а спікерами виступили громадські організації та представники міських та обласних медичних відомств. Під час форуму озвучили результати спільних досліджень доступності паліативної допомоги та знеболення таких пацієнтів. На сьогодні в області майже 2,5 тисячі паліативних хворих, з яких 84 дитини. По паліативним дітям Кіровоград показав 57 діток, Добровеличковський район показав 18. 17 районів показали 0.
Вот, такая статистика, ну, как бы, говорит сама за себя. У врачей отсутствует единое понимание того, кто такой паллиативный пациент. Отсюда абсолютно ясно последствия. То есть те люди, которые не идентифицированы как паллиативные пациенты, они могут выпадать из той помощи, которая должна оказываться паллиативным пацієнтом. На жаль, на сьогоднішній момент ми спостерігаємо ситуацію, коли людям просто не повідомляється про те, що є можливість отримати знеболення. Дуже багато міфів серед медичного персоналу про те, що морфін – це вже означає завершення життя. Призначення морфіну відбувається дуже пізно, за тиждень чи за два тижні до смерті пацієнта фактично. Це породжує інші міфи. Ще одна меморіальна дошка воїну АТО з'явилась у Кропивницькому. Відкрили її на честь бійця 17-го окремого мотопіхотного батальйону Ігіта Гаспаряна. Він був стрілком, долав української армії, пішов добровольцем. Відкрили меморіальну дошку на вулиці, яку було названо іменем героя Ігіта Гаспаряна на будинку під номером 100. Вшанувати пам'ять прийшли рідні, друзі та побратими. Нагадаю, 10 лютого 2015 року під час атаки російських бойовиків поблизу Горлівки загинуло двоє бійців із Кіровоградщини. Ще один потрапив у полон. Серед загиблих і вірменин за походженням Ігіт Гаспарян, який до самої смерті захищав Україну. В нього залишилась дружина і двоє дітей. Загинув при виконанні бойового обов'язку, вони охороняли, стояли на блокпосту, була атака диверсійної групи. На той момент, приймаючи бой, взагалі ніхто не відступив. І ситуація була настільки трагічна, що нас та участок тот, который был, там настолько пересеченная местность была, что выследить группу, которая к нам подошла, диверсионная группа этих незаконных сбройных формований Российской Федерации. У нас так сложилось в батальоне, что фактически погибли все, семейные. Все семейные погибли. Так вот если брать вот по списку, Коля Гончарук, Саша Завалка, Ігіт Гаспарян, по двоє, по троє дітей. У Новгородківському районі провели триденний військово-патріотичний табір «Захисник Новгородківщини». Його учасниками стали майже сотня старшокласників та першокурсників 36-го професійно-технічного училища. Молодь вчилася самозахисту, бойовим прийомам, а також збирати-розбирати зброю, стріляти, орієнтуватися на місцевості та іншому. Подробиці далі в сюжеті Ольги Склярук. Навчально-польові збори для юнаків та дівчат організували на базі Тарасівського НВО в місцевому лісі. Тут облаштували військово-патріотичний табір із наметовим містечком. У нас вперше 40 дівчаток і 55 хлопчиків. Вперше ми розмістилися на ліс в лісосмузі. Діти проживають в наметовому містечку. Спробували ми вперше. Трішки погода нас смущала, але, як бачите, сонечко вияснилося, і роботі це не заважає. Дітки працюють зараз над підготовкою до обласного заходу, який буде проєкт «Захисник Кіровоградщини». Майже сотня учнів району проходять навчальні збори за 18-годинною програмою предмету «Захист вітчизни» та отримують навички до призовної підготовки. Прийшов. Трос не зачіпай, хлопці, за увагу, трос не зачіпай. За три дні хлопці проходять такий короткий курс молодого бійця. Саме головне – це ознайомлюються з бойовим автоматом і з військовою зброєю, потім із стрільба із пневматичної гвинтівки і фізична підготовка – це робота в парах. Защита від бойової зброї – це ніж, штик, пістолет. Поряд дівчата відпрацьовують психологічні вправи на довіру. Ходять із зав'язаними очима. Її проводять практичні психологи центру «Компас». Вправа на командозлагодження, на довіру, на розвиток інтуїції, щоб діти могли орієнтуватися раптом, наприклад, це темрява, чи ще якісь такі моменти, які можуть знадобитися. Плюс дуже велика і користь цієї вправи тим, що видно, як люди, кому простіше бути в команді, кому простіше командувати. Скажімо так, така вправа багатофункціональна. До роботи в таборі залучили вчителів, що викладають шкільний предмет «Захист вітчизни», учасників АТО, спецінструкторів з військової справи. Поки хлопці на швидкість збирають-розбирають автомат, дівчата вчаться з нього стріляти. Раз, два, автомат прижали і кувырок, три.
Дуже все подобається. Перший раз таким займаємося, тому вражень, емоцій буде на місяць вперед, так це точно. Як вчаться дівчата, спостерігає очільник Кіровоградщини Сергій Кузьменко. Вже під час шикування кожен загін читає свою речівку. Другий загін! Ми, дівчата, перший клас! Пройшли школу, як спецназ! Дуже багато ваших однолітків пройшли через цю школу, школу захисника Кіровоградщини. І я вам щиро дякую за те, що ви, власне, підтримуєте цей дух патріотизму, підтримуєте бажання дізнаватися як військової справи, дізнаватися справу культурну, історію, традиції нашого народу. Переконаний, що ви це все узнали, точно так, як і майже 2000 ваших ровесників впродовж двох останніх років, які були учасниками такого роду зібрань. Військово-патріотичний табір працюватиме 3 дні. На хлопців і дівчат ще чекають стрільби на полігоні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем. Такими були новини на цю годину. Якщо маєте цікаву інформацію, надсилайте нам її на електронну адресу dzdnews@ukr.net. А я з вами не прощаюсь. За декілька хвилин у програмі «Тема дня» нашим гостем буде Євген Курман, головний режисер Академічного музично-драматичного театру імені Кропивницького. Залишайтесь з нами.